Екуменічна благодійна організація лицарів-госпітальєрів Суверенного ордену Святого Іоанна Єрусалимського, яка діє на трьох континентах, за ініціативи угорського комісаріату започаткувала загальний збір на підтримку двох медичних закладів. Один, що переймається допомогою біженцям з України на території Угорщини, та інший – на території України. Це була перша акція нашого ордену, увага якої була скерована на Україну. Ця програма в першу чергу орієнтувалася на надання допомоги немічним та хворим людям, дітям. Таку мету ми оголосили для нашого ордену. Рада нашого ордену почала дуже інтенсивно готувати цю програму та комунікувати стосовно неї. Збір було розпочато в липні минулого року. Загалом зі Сполучених Штатів Америки, Канади, Англії, Франції, Фінляндії та Угорщини було зібрано 31,5 мільйони форентів. Меншу частину було скеровано на підтримку закладу, який піклується українськими переселенцями в Угорщині, у місті Кішварда. Вони, наприклад, теж попросили ультразвукове обладнання. Більшу ж частину пожертвувань ми використали на допомогу Закарпатській обласній дитячій лікарні. Сума становить 21,5 мільйони форентів. За ці кошти були придбані засоби та техніка, які сьогодні були передані Закарпатській обласній дитячій лікарні в Мукачеві. Метою було надати з цієї суми якомога більшу підтримку, допомогу цьому закладу. Саме тому і пішло так багато часу на організацію доставки таким чином, щоб все було передано одразу. Заклад попросив ЕЕГ, дефібрилятор та ультразвукове обладнання. Все це ми змогли привезти. Ці пристрої є найсучаснішими. Наприклад, ЕЕГ такого зразка було нещодавно замовлене однією з провідних клінік Будапешту. І зараз вони будуть вводити його в експлуатацію в той же час, як і ви. Привезли не просто те, що було, а саме те, що треба конкретно зараз в цій лікарні. Під час вручення дороговартісної техніки заступник голови Закарпатської обласної ради Андрій Шакета наголосив, що обласна дитяча лікарня отримала важливе з огляду на якість послуг – устаткування. Для того, щоб виконувати свою роботу чітко і якісно, лікарям необхідно йти в ногу з часом. І зараз треба мати сучасні апарати, завдяки яким вони зможуть надавати кращу медичну допомогу дітям. Я говорю саме про дітей, тому що це єдина обласна лікарня в нашій області. І з найбільш важкими випадками маленьких дітей привозять сюди. Тому ця допомога є і корисна з точки зору роботи, і дуже правильна з точки зору організації міжнародної допомоги, тому що про дітей не можна забувати ні в час війни, ні в час миру, ні в який інший період. Тому дуже добре, що благодійники змогли зібрати кошти і закупити таке необхідне обладнання. Тому я би хотів подякувати благодійникам з Угорщини, з інших країн світу, які змогли організувати і доставити в Мукачево зараз в Україну, країну, яка воює, доставити цю допомогу, доставити це обладнання ціною близько 2 мільйонів гривень. Тому що це була важка робота, це була необхідна робота, але дуже потрібна і корисна. Тому всім їм щире дякую. Благодійна організація звернулася до Товариства угорської культури Закарпаття та вийшла на зв'язок з депутатом Закарпатської обласної ради Єлизаветою Біров, яка керує обласною дитячою лікарнею. Ці пристрої будуть допомагати в нашій роботі на неврологічному відділі. Завдяки такому ЕЕГ-апарату ми зможемо проводити цілодобовий моніторинг у дітей. Це допоможе не лише у встановленні діагнозу, але й у визначенні лікування. Ультразвукову апаратуру ми плануємо використовувати на хірургічному корпусі, що в ортопедичному травматологічному відділі. Ми змогли запровадити периферійну анестезію, щоб не при кожному оперативному втручанні було потрібно ставити дитину під наркоз. Йдеться про короткотривалі втручання, які можна б виконати без анестезії. Дефібрилятор теж дуже важливий. Я часто жартома кажу, що це найрідше використовуваний пристрій, але це добре. Але коли при потребі його немає, то це може коштувати людського життя. Тому важливо, щоб такі пристрої були не лише в реанімаційних палатах, а й в інших відділах лікарні та в бомбосховищах. У доставці вантажу допомогла Баптистська служба милосердя Угорщини.